Не бути осторонь. З перших днів повномасштабної війни спільнота Святого Егідія в Івано-Франківську допомагає внутрішньо переміщеним українцям. А як саме, розкаже наша Ірина Некурович, яка і побувала у волонтерів. Бачиш, як змішала класно. Так, в обласному центрі Прикарпаття двічі на тиждень малюють переселенці з інвалідністю. Сюди їх евакуювали з будинку для престарілих, який розташовувався неподалік Ірпеня. Марина, в тебе багато чорного. Марина любить чорне. Вона Марина наш малює про війну багато, і вона по-своєму переживає цей біль. І зараз Маринини роботи всі наповнені багато чорним кольором, наприклад. Але сподіваємося, що одного разу вони почнуть світлішати трошки. Людмила Харченко, волонтерка спільноти, розповідає, на початку війни також перебралася до Івано-Франківська з Києва для того, аби продовжити роботу в художній майстерні зі своїми підопічними. Ця майстерня народилася ще в Києві, коли ми надихнулися досвідом нашої спільноти в Римі, яка започаткувала такий рух людей з інвалідністю, яким хотіла дати якийсь голос в суспільстві, щоб мати можливість сказати, заявити про себе, про свої почуття, що вони відчувають, як в цьому важкому світі для них можна прожити життя красиво по-своєму зі своїм розумінням. Нині творчістю тут займаються 8 переселенців із інвалідністю. Саме майстерня родилася з наших людей 30+, такого віку дорослого. І в нас мрія зробити нашу майстерню більше, звісно. Тому ми час від часу теж будемо запрошувати і приєднатися до нас, і зробити такі, може, великі рухи в Івано-Франківську людей з інвалідністю, які можуть через художню майстерню висловлюватися і говорити. Втім, волонтери спільноти працюють не лише із дорослими. Тут також діє школа миру для дітей від 6 до 11 років. До нас приходить дуже багато дітей, більше 100 зараз. В основному це діти-переселенці, але також є і франківчани. Що ми робимо? Ми багато уваги приділяємо навчанню, тому що сьогодні це таке слабке місце для дітей, а освіта – це майбутнє. Ми багато граємо, танцюємо, співаємо і маємо теж можливість поспілкуватися на якісь різні теми, про те, що стосується війни, пережитого, про дружбу, про все, що хвилює дітей. Такі заняття, переконує Ольга Макар, допомагають дітям впоратися із переживаннями. Ми бачимо, що ситуація дітей зараз дуже драматична, і діти потребують такої особливої уваги. Часто, коли діти до нас приходять, вони такі закриті, дуже перелякані, ні з ким не говорять, або говорять надзвичайно тихо, але через кілька занять вони вже стають іншими. І насправді бачити щось таке дуже звичайне і нормальне, як діти танцюють, граються, там співають, для мене це дивовижно, тому що я бачу, який великий шлях треба пройти, щоб діти дійшли до цього звичайного дитинства. А ще усі, хто були змушені покинути рідні домівки через війну, можуть отримати в спільноті гуманітарну допомогу. Продукти, теплі речі, одяг, там, засоби гігієни. Ну, все, що люди потребують. Спальні мішки також. Такі складні ситуації є можливість допомогти, тому що багато хто з них приїжджає сюди в одязі, в тому, яких є на ньому чи на ній. Дуже непрості ситуації, хто отримує там якусь соціальну допомогу чи пенсію, вони оплачують часто за житло, відповідно, на такі продукти, інші необхідні речі не вистачає. У квітні мине рік, відколи центр допомоги працює в Івано-Франківську. З того часу, каже Іван Харук, сюди щодня звертаються понад 200 людей. Окрім цього, волонтери спільноти двічі на тиждень у середмісті роздають їжу біднякам.